Донецькі новини! Супер! Ще раз вам нагадую, що це за формат. У мене є новини, які я не бачив. Я їх зараз буду зачитувати і обговорювати. Після кожної новини ми будемо определяти, кепська новина чи ні. Новини діляться на три групи. Перша група – це світові новини. Друга група – це українські новини. І третя група – це російські новини. Соответственно, ми спочатку дізнаємося, що відбувається в світі. Потім ми дізнаємося, що відбувається у нас. А потім ми дізнаємося, що відбувається в йобнутих головах російських пропагандистів. Пропагандистів. Да! Супер. Так, що? Ну, давайте, все, тепер ми точно починаємо. Отбівочка. Кепські новини! Перша новина. Польський священник на службі увімкнув «Ой, у лузі червона калина». Польща продовжує показувати свою підтримку України ще з перших днів вторгнення російських окупантів. Священник з Варшави не став винятком, адже посеред служби увімкнув пісню «Ой, у лузі червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка з бумбоксу. Ну, я вважаю, що виходячи з останніх подій, тепер треба їбашити Стефанію. Згодні. Ой, у лузі червона калина, це вже все, це вже не актуально. Ну, прикольно, прикольно. Я ще подумав, було б прикольно, якби це розпосюджувалося на усі релігіозні заходи. Якщо, наприклад, в тебе похорони, і священник такий: ой, у лузі червона калина, амінь. Да, блін. Прикольно. Що, кепська новина чи не кепська? Я вважаю, що не кепська. Класна новина, да? Да. Це новина класна, йдемо далі. Американці привезли сувенірний артилерійський снаряд в аеропорт Ізраїлю. Сувенірний. Да. Це от знаєте, коли їдеш в Бердянськ, і тобі друзі такі: сука, ну якщо без сувеніра приїдеш, ти мені більше не друг. Ну і привозиш чисто брілочок, знаєте, блядь, снаряд-магніт. Снаряд, який висить в тебе на холодильнике, і там написано «Бердянськ 2021». Тепер докладніше прочитаємо, що тут. Паніка через бомбу виникла в аеропорті Ізраїлю після того, як американська сім'я з'явилася з нерозірваним артилерійським снарядом, який вони знайшли на голландських висотах і мали намір привезти як сувенір. Адміністрація аеропорту заявила, що офіцери безпеки подали сигнал тривоги, коли виявили снаряд, що не розірвався. Щонайменше одна людина отримала поранення після спроби втекти по конвеєрній стрічці. Та то, може, вона не від снаряда біжала. Може, то просто чувак в дупі наркотики провозив і під шумок хотів з'їбати. Такий, та там поки шуміха за снарядом, я так пробігу, короче. Принесли снаряд, короче, в аеропорт. Не знаю. Це якийсь чос. Ні, це правда. Так, це правда. У нас сидить цей, ізраїльтянин. У нас сидить чувак, який отрамив... Пам'ятаєте правило? Да, що я, блін, ви мене збили, я хотів щось сказати. Да, короче, просто новина... Хуйова! Прям як ваш піздьош. Так. Я вибачаюся, це жіночий голос, я вибачаюся. Якщо у вас є хлопець, котрий може мені набити їбала, то я одразу вибачаюся. Але якщо його нема, то тоді не відміняю слова. Це кепська, мабуть, новина, да? Я думаю, що це кепська новина. Коротше, я придумав, що якщо новина кепська, то я буду, типу, знімати кепку і бросати її. Прикольно? Давайте зараз перевіримо, прикольно це буде чи ні. І так, новина кепська! Мем з трунарями Coffin Dance. Це оці, котрі несуть... А, все, я поняв. Мем з трунарями Coffin Dance продали за шалену суму. Частину отримає українська армія. Українському рекламному агентству «Злодій Advertising» вдалося продати вірусне відео за кругленьку суму, перетворивши його в NFT токен. Отримати за нього вдалося 327 ефірів. Це понад 1 мільйон доларів. 250 тисяч доларів від продажу перерахують у фонд «Повернись живим», 500 тисяч доларів отримують самі герої вірусного відео, і ще 250 тисяч доларів рекламне агентство залишить собі. Поняв. Я би, вообще, чесно кажучи, продав би... ну це ж не самий, скажімо так, прикольний мем, бабки з котрого можна, типу, пустити на допомогу країні. Треба продати, короче, Наталю морську піхоту. При тому, що не як NFT токен, а реально прям на таху, короче. А наша росіянка, да?
О, точно, блядь, продаем її, короче, за соушником. І все. А прикиньте, реально, як обісруться русня, котре вийде, коли вона вийде на фронт, така: «Наталя, морская піхота! Я сейчас сяду за ПДР, а ты вылетишь отсюда! У меня снаряд в Москве. Но ты сейчас разорвешься здесь». Что, дружок, мне номер... Да, я знаю на память, блядь. Всю хуйню. Что, дружок, мне номерочек твой списать? Кстати, ты уволен. И, кстати, русский корабль. Пошел нахуй! Я вважаю, что новина на кепська. Прикольная новина, да? Новина класна. Йдемо далі, області. Штат Міссісіпі визнав Хмельниччину областю-побратимом. Ніхуя собі. Про визнання Хмельниччини областю-побратимом штату Міссісіпі ввечері вівторка, 10 травня, повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Хамалій Навалій. Більше такої хуйні не буде, вибачте. За його твердженням, це перша подібна дружба між областю в Україні та штатом в США. Так, а ніхто не питав у Міссісіпі, ми побратими чи ні? Що це чисто Сергій Гамалій так вирішив? Ні. Да? Ні? Ладно, хорошо. Ну, доїбався до Серьоги, сорі. Хмельниччина. Що ми знаємо про Хмельниччину? Там є ринок Леся Нікітюк. Ох, бля, поки про Хмельниччину нічого хорошого ми не узнали. Це кепська новина чи ні? Ні. Теж прикольно. Наверно, да. Ну все, тоді йдемо далі. Наступна новина. Секс і іграшку з обличчям та голосом Путіна продали на аукціоні. Бля, я б хотів собі таку. У мене ні разу не було сексуального досвіду з анальними пробками в дупі. Пальці були, пробок не було. Бля, в мене не настільки велике очко, щоб Лариса туди повністю помістилась. Я розумію, що уся ця штука, типу, з гамасятиною і все таке, воно все трошечки вже сходить на нєт. Але все одно деякі хлопці, коли чують, що я мастурбував з пальцем в жопі, вони такі: «Ти що, педик?» «А в чій жопі?» «Да». Так от, я думаю, що навіть ці хлопці, котрі вважають рочку з пальцем в дупі гамасятиною, понятно, що вони ніколи не погодяться засунуть собі анальну пробку в дупу. Але якщо це анальна дупа... Ой. Якщо це анальна пробка з лицем Путіна, ну бля, я б таку можливість не втрачав. Реально. Британці створили анальну пробку у формі голови Володимира Путіна. 10-сантиметрову секс-іграшку рожевого кольору пустили з молотка, а усі кошти спрямують на підтримку України. Да! Авторами ідеї секс-іграшки... Ха-ха, охуєнно! Тут написана назва іграшки. Владимир Путін. Це геніально! Да, авторами стали троє художників з Англії, які захотіли залишитися анонімами. Це походу, анонімуси оці, блядь. Знаєте, в оцих масках, у них, короче, зі взломом серверів щось, короче, не пішло. Вони такі, блядь, давайте тепер їбашить анальні пробки. Да. Щось вони пропали, да, реально, на початку війни чуть ли не кожен день бачив якийсь відос, що от скоро, блядь, ще тиждень, і ми блокуємо всю хуйню в Росії. Да. А, да? Все спрацювало? А, ну, бля, чесно, росіяни набагато втратили від того, що пішов по пізді рутуб, бля. Я думаю, що багато навіть обрадувалось. Ще, короче, пропоную зробити кляп з їбалом Шойгу. Що ще можна зробити? О, ні, з Арестовичем реально треба робити мастурбатор. У Арестовича голос реально як, ну, як вібрація якась, знаєте. Є ж ця додаток з повітряними тривогами, де їх оголошує цей Арестович, каже: «Відбій повітряної тривоги». І коли треба зробити вібратор, щоб коли ти кінчаєш, Арестович такий: «Відбій мастурбації». Все хорошо. Ще буквально тиждень-дві і вже поїбешся з дівчиною. Секс-іграшки, вообще, це круто. А з Путіним це вообще разъеб. Новина ультра-некепська. Це ультра-некепська новина, я так вважаю. Ви згодні? Охуєнна новина. Ідемо далі.
Герой мемів «Чоткий паца» служить у ЗСУ. Мешканець Рівного Іван Мартинов, герой відомого мему «Чоткий паца», зараз воює з російськими загарбниками на Донбасі. Саме його фраза – це «мерзость». Адресована економічній ситуації в 2014 році. Реально? Я не знав. Молодець. Респект. Що, давайте подумаємо, хто ще з яких героїв мемів повинен воювати на Донбасі. Наталя, ну, Наталя, ми і Наталі Морській піхоті вже знайшли призначення. Я думаю, що... Сука, реально, полтавський Полім. До нього підходить, а чо БТР, блядь, спалений ворожий? Він такий, ну він стояв. Я підійшов і підпалив. Ви взагалі готуйтесь, то що буде не один і не два підпали. О, ми... Да. Ні, це треба, щоб коли Москва горіла, він такий, ну мені подобається, як воно горить. Фух, що? Ну це теж, мабуть, це класна новина. Давайте, класна? Супер, облески, і ми йдемо далі. Американських гангстерів російські пропагандисти записали у ветерани війни. Під час трансляції концерту «Уроки історії», святковий концерт до Дня Перемоги, на російському першому каналі один із номерів супроводжувався чорно-білими фотографіями людей, які, ймовірно, брали участь у Другій світовій війні у складі Червоної армії. Проте серед фотографій раптово з'явилося фото американських грабіжників часів Великої депресії Бонні та Клайда, яких розстріляли задовго до початку війни. Скільки я... Мені просто цікаво, скільки ще Росія може пройобувати. Скоро Росія вийде і скаже, короче, у Кадирова там не вийшло, блядь, захопити Україну. Скажуть, ми, блядь, направляємо на вас Аль Капоне, короче. Тепер проти вас воює Аль Капоне. І ще цей. І Рембо теж. Якийсь, блядь, опять концерт на підтримку, блядь, Росії, там щось до Дня Перемоги. Прикиньте, виходить Дюжев, блядь, у цій, в червоній пов'язці, такий, я Рембо. Ладно, що, новина... яка? Ну, я би не сказав, що вона кепська, то що, ну, зайве підтвердження, що Росія довбойоби, ну що, я тільки радію, коли таке чую. Ви теж? Так. Ну, от, тому вона класна, йдемо далі. Мешканка Київщини вкрала у п'яних окупантів боєприпаси. Повторюю питання, скільки ще Росія може пройобуватись, блядь? В селі Перемога Київської області місцева мешканка відібрала в окупантів боєприпаси, поки ті спали. Жінка розповіла, що коли в село зайшли окупанти, вона не побоялася і вирішила їх обезброїти. За її словами, поки ті спали п'яні, вона вилучила у них боєприпаси і сховала в кролячій клітці. Жінка дочекалася, коли в населений пункт зайдуть ЗСУ і передала їм трофей. Прикольно, да, реально прикольно. А що? Така, я думаю, що навіть якщо б вони там якось знайшли цю жінку, перейшли до неї у двір, підійшли до цієї кролячої клітки і такі... А там клітки. Да, каже, їбать, а що у вас за кролі такі? Ніхуя собі. Дуже схоже на наш автомат, блядь. У п'яних окупантів. Сука, вони ще й бухають. Бля, я взагалі не здивуюся, якщо ця жінка сама їх споїла, блядь. Підійшла до них така, блядь, чуваки, не хочете бухнуть щось таке. Да, що, класна новина, це теж класна новина. Згодні? Що, супер. Тепер третій етап, у нас залишилися російські уєбанські новини! Представитель Польщі на Євровидінні, да, вибачайте, тут буде російською. Представитель Польщі на Євровидінні зіганула і крикнула «Слава Україні!» В кінці своєї політичної речі. Примітка від редактора. Жінка насправді показала знак «Піс». Отак от. Ну, для росіян це зіга, ви купаєте. Оце. Що ще? У вас є якісь думки з приводу цієї новини? Єбанати, що? Хоча, може вона показувала на «Піс». Може вона віддавала почесть Кернесу. Це яка? Це кепська новина, да? Що, єбанати, кепська новина. Кепсько! Наступна новина російських йобнутих ЗМІ. Українці устроїли подлую провокацію на Євровидінні. Україна нарушила головне правило Євровидіння. Соліст Калуш Оркестра устроїв подлую провокацію після виступлення. Он став викрикувати зі сцени політичні лозунги. А ведь устроїтелі музика... Устроїтелі, блядь? Блядь, не знають слово організатори, долбойоби.
А ведь устроители музыкального конкурса не раз заявляли, что они вне политики. Казалось, дисквалификация неизбежна. Бля, я похож на Соловьева зараз? Трошечки. Да. Украинцы нарушили правила конкурса ранее и не за такое. Прогоняли со смотра. Поначалу организаторы Евровидения... О, зараз же выкупили, что то хуёвое слово было. Что хуйню написал. Поначалу организаторы Евровидения растерялись. На повторе фрагмента выступлений группу уже не показали. А во время общения с участниками ведущий не дал им микрофон. Однако, спустя несколько минут стало известно, что Украину не дисквалифицируют за лозунги со сцены. Да. Я не знаю, чи варто вообще в цьому випадку виправдовувати Калуш Оркестра. Типу, я, да, ви бачили, що Євровідіння зробили заяву, що це скоріше гуманітарна заява, а не політична. Тому єдь нахуй, росіяни! Да. Да. Вони ж давбойоби. Якщо вони думають, що у це зіга, соліст Калуш каже «Сейф Азовсталь», і вони такі: «Він що, сказав щось про Путіна, нахуй?» Це політичний лозунг, блядь. Калуш Оркестра, респект, росіянам соболезную. Новина яка? Кепська, ні? Да, класна новина, йдемо далі. Область. Українська армія глушить страх наркотиками. Вау! Оце да! Бля, откуда вони про мене знають? Ладно. Українські воєннопленні розказали о том, що бойовий дух ВСУ і Нацбати підтримують при помощі наркотичних веществ. Препарати, які применяють силовики, допомагають подавляти страх і боль, відключатися від ужасів війни і йти в бой в состоянні ейфорії. А? А коли сало наркотика не стало? Я не почув, сорі. А, все, да, поняв, нормально, да. Прикол. Знаю про один препарат — тиофедрин. Поставляли нам его волонтеры, свидетельствует военнопленный. Употребляли мы его непосредственно перед боем, после чего у нас пропадал страх. Мы могли идти в бой спокойные, не боясь ничего. Чому? А, тиофедрин, це реально така хуйня існує? Да, я загуглив. А, блять, вони навіть не видумали, блять, наркотик якийсь. Вони просто такі: да вони, блядь, цей, лепірамід їбашать, блядь. Перед тим, як в бої ти. Тут просто так написано: препарати, які приміняють чоловіки, допомагають подавляти страх і боль. Ну, по-моєму, щоб іти їбашить русню, блядь, не треба ніякі наркотики. Взагалі, я думаю, так ніхуя не страшно військовим. Да. Да. Я думаю, зараз військовий нормально на нього підсілує, блядь. Потім буде післявоєнна... От буде післявоєнна депресія, а у цих, у військових буде післявоєнна ця ломка. Вони такі: блядь, я, сука, пізда, хочу ще поїбачити русню. Сука. Буду дзвонити якимось баригам: бля, ну можна мені у якогось одного російського, блядь. У того типа, який казав, блядь, що він українець. Можна його, блядь, заїбачити? Можна, пожалуйста, блядь. І потім йому скидають координати, він приходить в парк, там цей типу так прикріплений скотчем під лавочкою, блядь. Да. Та ні, слухайте, я взагалі вважаю, що це піздата новина, реально. Ви викупаєте, що вони в цій новині, вони вже проїбалися. Вони цією новиною вже, типу, приймають те, що їх армію можна їбашити навіть обдолбаними, блядь. Реально, тобі взагалі не потрібна якась підготовка, блядь, тобі не треба якось, ну там, будь у формі. Ти можеш просто дати, блядь, нахуй три банки огромних, блядь, з водного. І піти навіть отак, ти буде просто, наш військовий може отак валятися просто з автоматом, блядь. І отак от їх їбашить, і все таки. І чисто, і хавать ніштяки, блядь, і все. Да, реально. Тому новина, я вважаю, що класна, правильно? Ідемо далі. Зеленский натворил ужасных дел у себя в стране, но принес огромную пользу России. Бля, ну тут текста дохуя, готовьтесь. Даже жители Украины начали замечать, что действия их президента укрепляют российскую экономику и делают Россию все сильнее. И действительно, Россия никогда так хорошо не жила, как при Зеленском. Шо нахуй? Посудите сами, всего за несколько месяцев Украина передала России место рождения нефти и газа, поля и сельское хозяйство, угольные шахты, морские порты, металлургические заводы. Кроме этого, за последний год Зеленский укрепил рубль, повысил рейтинг Путина до 80%,
Що може свідчити, блядь, анальна пробка з його їбальником, да, да. Охуєнно повисився рейтинг. Почистив ряди російської естради. Ну все, да, тепер ми викупили, хто довбойоб. Усі. В російській естраді. Розорив производителей в США і Європі, утилізував всі європейські запаси оружия, обрушив економіку і промисловість Євросоюзу, утилізував всіх українських маргіналів і нациків, розвів Запад на деньги, ослабив економіки США і ЄС, вернув Європу в середньовіков'я, ізбавив від нефті. Бля, вони, по-моєму, переплутали Європа і Росія. Ладно. Отключила телевидение и интернета Донбасс, Херсон и другие освобожденные области, чтобы их жители не получали доступ к украинской пропаганде. Самое главное, Зеленский сплотил весь русский народ и объединил нас вокруг своего президента. Но тем не менее, клоуны должны быть уничтожены. Короче, усе, что я прочитав, я бы усю цю новину назвав бы антоним. Вот таким одним словом. Просто каждую хуйню, которую я читаю, я такой, все навпаки, нахуй. Вы просто все навпаки, кажете. Це все, да? Що? Ну, короче, респект Зеленському за те, що от він як багато зробив. Єдине, що він реально, реально зробив, зайняв цього редактора десь на скільки? На півгодини, поки він їбашив цей текст, знаєте. І цей редактор не робив іншу якусь хуйню. Що, новина кепська, ні? Та кепська новина. О, да, давайте. Це, ні, це прикол чи це реально новина? Так, стоп, ще раз. Я правильно зрозумів, що вони зробили, що, конкурс, типу? Чемпіонат. По украшению могил. Ага. Це, як знаєте, у містах є типу соревнования, там, типу, прикрасить двор, там якийсь щось таке. І вони такі, ну що, у нас, блядь, вже половина росіян, блядь, погибла на війні з Україною. Тепер треба украшати пам'ятники похоронні. Цікаво, як він прикрасив цю могилу. Прикиньте, пофарбував жовто-блакитний колір. Це був би угар, звісно, піздець. Ні, охуєнно прикраса ця могила, і там зверху ця анальна пробка з їбалом Путіна. Да. Ось, щоб кожен росіянин міг підійти, поскорбіти і посидіти чуть-чуть. І поцілувати, да. Ну це після того, як посидів, правильно, це ж росіяни. Мені просто цікаво, прикрашали могилу, типу, ну, прям родичі того, чия ця могила? Чи просто, блядь, завели людей? Хто... Прикиньте, блядь, ти приїжджаєш на могилку там кудись за бабусі її прибрати, а там просто типи там, я не знаю, блядь, графіті їбашать. Просто на могилі твоєї бабусі. Ти такий, бля, охуєнно. Оце Росія, блядь. Оце, звісно, Росія.